На початку квітня у Білозір'ї на базі спортивного комплексу «Академія футболу та футзалу» відбулись матчі фінальної частини Кубку України з футзалу Ю-14, тобто змагались 14-річні юнаки. Путівку у фінал юні футболісти зі Сміли забезпечили собі гарними результатами 5 матчів у груповому етапі. Серед учасників фінальної частини Кубку смілянська команда «Явір Олімп» була єдиним представником Черкащини. У фіналі сміляни зустрілись з командою «Олімпія» місто Дніпро. Основний час закінчився з рахунком 3-3. Після матчів і пенальті 4-3 на користь команди «Явір Олімп». Тобто смілянська команда стала володарем Кубку України з футзалу Ю-14. За підсумками змагань були визначені і найкращі гравці у командах. Серед них смілянин Станіслав Безнос. А серед лауреатів в окремих номінаціях відзначено яворівця Віталія Марченка як найкращого гравця захисного плану.